Посадовці головного управління Державної податкової служби Черкаської області, з вини яких бюджет недоотримав понад 600 тисяч гривень, постануть перед судом. Про це повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. За даними слідства, один з керівників структурних підрозділів разом зі своїм підлеглим державним інспектором управління під час перевірки одного з товариств регіону не внесли до акту перевірки товари, які підлягають оподаткуванню. У результаті протиправних дій службових осіб штрафні санкції для товариства були зменшені. Відтак до держбюджету не надійшла згадана сума. У разі доведення вини обвинуваченим загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.